Шановні одесити, КУСПЕП розпочинає роботи по впровадженню схеми легалізації дорожнього руху на вулиці Генуеська. У бік Аркадії зміни були такі, що у бік Аркадії були дві смуги, що покращить пропускну спроможність даної ділянки. Роботи розпочинаємо з 8 і плануємо завершити 10 серпня. Роботи будуть проводитися вночі. Прохання не паркувати автівки на цій ділянці на період проведення робіт.